піщаному кар'єрі неподалік Львова природа і важка техніка самі створили трасу для ендуро, а організатори вибрали найсмачніші ділянки та промаркували їх. Два дня ми готували трасу, розмічали, а до того, скажімо так, ми часто тут тренуємося, тобто ми вже якби прикинули контури, вже були за місяць до того вже набиті, тобто ми вже розуміли, як би вона мала виглядати. У заліку серед професіоналів одне коло має довжину 5 кілометрів, у аматорів – півтора. Цікаво, траса робоча, єдиний момент, якщо нам ще додасть погода дощу, то, певно, багато елементів стане або непроїзними, або такими, що там буде замість ходу, ми там будемо просто сили витрачати. Але погода таки приперчила боротьбу та ускладнила завдання мотоциклістам. А в екстремалів на шляху і так немало клопотів. Прямовисні підйоми, стрімкі спуски, кам'янисті стежки. Дістатися фінішу вдається не кожному. Стався трошки перегрів мотора. Трошки не той тип ровера, мотоцикля. Скажімо так. Та все. На жаль, іншим разом. Трохи бруду, глини наїлися, так? Змучився, капець. Ендуро не дарма перекладається як витривалий. Учасники женуть свій транспорт через перешкоди упродовж години. Перемагає той, хто встигне зробити найбільше кіл. Взагалі нічого не читав. Не читав, просто їхав, хоча реально так устав просто. Думав, паду, але їхав. Фініш, тільки фініш хотів. Що додавало сил? Давало сил? Хотів виграти, доказати, що я щось можу. Умільці цього спорту кажуть, головний акцент тут не на швидкості, а на техніці. Райдер має бути кмітливим і винахідливим, знаходити розв'язання непростих ситуацій, обирати оптимальний варіант проходження ділянки і не шкодувати себе. Я впала десь посередині гонки, впала на каміння дуже сильно, дуже вдарилась ребром. Я думала, що перелом, але здається, просто сильний забій. Зараз мені заморозку допомогли, трошки мені легше. І трошки побилася вся, але продовжила гонку. Ці змагання мотоциклісти розглядають як навчально-тренувальні збори. Однак не проти у майбутньому розширити масштаби і перетворити турнір на чемпіонат України чи навіть міжнародні старти. Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет новини.